Один необдуманий вчинок Крістен Стюарт налаштував проти неї увесь Голлівуд. Зраду молодої актриси із режисером Рупертом Сандерсом враз назвали черговим піар-ходом перед прем'єрою другої частини фільму «Сутінки сага Світанок». Однак реакція громадськості на такий службовий роман дала протилежні результати. Проти Крістен Стюарт виступили не лише фанати Роберта Паттінсона, але й вся голівудська кіноеліта. Утім, знаючи, як працює піар-служба актриси, це тягне на продуманий хід. Так чи інакше, але однієї ролі Крісті вже позбулась. Нещодавно повідомлялось, що брюнетка підписала контракт на участь у фільмі «Калі». Заради ролі розкутої дівчини, яка майстерно володіє навичками стриптизу, Стюарт вже була готова перефарбуватись у білявку. Утім, днями стало відомо, що продюсери проєкту навідріз відмовились від того, аби Крістен у ньому з'являлась. Для неї вже навіть знайдено заміну – Ембер Хьорд, репутація якої теж заплямована через імовірні стосунки з Джонні Деппом. Додатковою поразкою стало ще й те, що юна актриса не приїде на лондонську прем'єру фільму «На дорозі», у якому зіграла одну з головних ролей. За однією з версій, її попросили не з'являтись на події творці стрічки, щоб не створювати нездорову атмосферу навколо свого проєкту. Стюарт і сама не хоче приїжджати, адже знає, що на неї накинеться натовп журналістів із допитами. До того ж, дівчині соромно потрапляти на очі партнеру по фільму, який є кращим другом Роберта Паттінсона. Останній досі не може вибачити Крістен зраду, за яку вона одразу ж принесла публічні вибачення. Роб зробив з колишньою коханою справжнього ворога і дав наказ охороні не пускати її на прем'єру свого фільму «Космополіс», яка відбудеться в Нью-Йорку 13 серпня. Нога Крістен Стюарт не ступить не лише на червону доріжку, але й на вечірку, яка відбудеться після прем'єри стрічки. Цілком можливо, що таким чином Паттінсон вирішив остаточно опустити дівчину в очах громадськості. Адже днями він дізнався, що вона переїхала жити до свого близького друга і кінопродюсера Джованні Анелі. Однак факт роману офіційно не підтверджено. Більш того, західні ЗМІ стверджують, що дівчина постійно плаче і не хоче ні з ким розмовляти. Вона докотилась до того, що відмовилась від душу і цілими днями їсть морозиво. Тож зараз Крістен Стюарт зовсім не схожа на дівчину, яка здатна знову закрутити любовну інтрижку.